Олю, розкажіть, вже майже 11 місяців триває повномасштабна війна, яку розпочала Росія проти України. Як змінилося за цей час життя театру, життя акторів? Знаєте, я мушу сказати, що ці от майже 11 місяців були найінтенсивнішим творчим життям для нашого колективу за останні роки. Як би парадоксально це не звучало. Адже за цей період ми випустили 4 прем'єри, одна з яких це мультидисциплінарна мистецька вечірка від Чорниці. Ми реалізували фотопроєкт, який називається «Друге дихання». Ми зробили читання сучасної п'єси в бібліотеці міській і презентували перформанс, присвячений 300-річчю Григорія Сковороди. Тобто, мені здається, нам є чим пишатися, ми плідно провели ці місяці. А як вдавалося взагалі репетирувати і як підбирали репертуар, оскільки я розумію, що всі були в напруженому стані, актори – це творчі люди? Знаєте, ми перші 3 місяці працювали виключно як укриття і як майстерня для виготовлення маскувальних сіток і все такого іншого для наших воїнів. Але вже десь у травні ми почали потроху відновлювати нашу роботу. Першу виставу, яку ми показали, був «900-й не сходить на берег», де Дениса Астаф'єв грав, це був такий благодійний показ по попередньому замовленню квитків, навіть не квитків, а бронюванню місць. А вже 18 червня ми презентували нашу першу прем'єру, яка називається «Міністерство освіти та науки України». І принципово для нас було, що це вистава за п'єсою сучасної української драматургіні, навіть запоріжанки, можу сказати, Анастасії Косодій. І це була наша заява про наміри, бо ми хочемо, щоб театр «Ві» був сучасним, актуальним, щоб він говорив із своїм глядачем сучасною мовою мистецтва на актуальні теми. І для нас це було важливо. Саме тому така прем'єра, така п'єса. І після того ми тільки посилюємо цей напрямок сучасного театру в сучасному місті. Як підтримувалось цей творчий дух? Було складно. Мушу сказати, що було складно. В перші місяці повномасштабної війни ми навіть не знали, що нам робити, як нам робити. Страх був тотальний, постійний. У нас в театрі облаштоване укриття для місцевих жителів. І наші співробітники чергують в укритті цілодобово. І це теж був для нас викликом, аби люди приїжджали, залишалися на ніч. І ви знаєте, що біля театру було кілька вибухів і прильотів саме біля нашого театру. Це теж дуже стресово. Тому після всього цього, коли це з тобою стається вночі вибухи біля театру, а ти мусиш вийти на сцену і репетирувати, це складно. Але з іншого боку, ми, коли ось презентували, наприклад, прем'єру і спілкувалися після вистави з глядачами, ми зрозуміли, що ми не можемо цього не робити. Бо від наших глядачів був настільки теплий фідбек, стільки вдячності, стільки думок цікавих, стільки розмов про українське мистецтво, про нашу історію, про взагалі те, що ми робимо тут і зараз. Ми зрозуміли, ми маємо працювати. І ми брали натхнення у наших глядачів. Спочатку ми себе певним чином змушували працювати і казали, ми маємо це робити. А вже потім, коли ми вийшли на сцену, нам дарували натхнення глядачі, бо вони приходять, незважаючи ні на що, на наші вистави. Ми маємо для них грати. Чи доводилося, можливо, знаєте, якось перебудовувати роботу, по-іншому репетирувати, змінювати взагалі репертуар? Я мушу вам сказати, що ми мали відмовитися від 90% нашого репертуару і створювати новий. Саме цим ми займалися. І тому ми от так швидко, 18 червня, першими у місті, зіграли цю прем'єру Міністерства освіти та науки України, бо ми мали презентувати нашому глядачу щось нове. І ми це зробили. Після того в нас були мистецькі вечірки від Чорниці. Вже у листопаді ми презентували прем'єру «Непробудження» і дитячий наш благодійний проєкт «Миколаєві гостинці». Тобто працюємо невпинно, адже маємо наповнювати репертуар, бо фактично війна наш репертуар знищила. У нас багато ідей, багато проєктів, які ми хочемо реалізовувати і рухатися, як сучасний театр. Тобто ми почали... Почалася війна, ми почали внутрішньо реформуватися. Звичайно, перші місяці ми перебували в якомусь розгубленні, але згодом ми переключилися на такі театральні воєнні рейки. Маємо працювати, хлопці там на фронті, дівчата захищають нас, а ми тут боронимо культурний фронт. Це наша робота, ми маємо її робити. І тому ми не давали собі можливості впасти в депресію або засумувати, або казати, ні, це все не потрібно. Ні, саме зараз це і потрібно. Фокус репертуару також змінили? Я хотіла би, аби театр «Лабораторія ВІ» став флагманом у постановці сучасної української драматургії. Я хочу в Запоріжжі, щоб ми були першими, хто ставить п'єси і ставили їх масово, прям от багато українських класних п'єс. Я хочу, щоб, приходячи в театр, глядач отримував більше запитань, ніж відповідей. Які новинки, проєкти, скажімо так, родзинки готуєте вже у новому 2023 році?
Є в нас одна ідея, і її невеличкий, я б нам, так би мовила, тізер. Ми вже презентували. Це проєкт до 300-річчя Григорія Сковороди, який ми назвали «Електросковорода». Я поясню, чому. Ми взяли тексти Григорія Савича і поклали їх на електронну музику. І він зазвучав. І він зазвучав так, як мені здається, він не звучав досі. До цього ще такого не було. Ні. От я справді замис, коли виникла ця ідея, я полізла в інтернет і думаю, пошукаю. Можливо, хтось щось подібне вже робив, але я нічого не знайшла. І мені здалося, що можливо, і не перший, може хтось там не опублікував це. Але ця ідея дуже класна, бо вона осучаснює Сковороду і робить його нашим з вами сучасником, людиною, яка існує тут і зараз, і його текст абсолютно актуальний. І от ми хочемо цей проєкт «Електросковорода» зробити повноцінною виставою, мультимедійною виставою, знову ж таки, з використанням сучасних технологій, і презентувати його як виставу в театрі ВІ, і, звичайно, погастролювати по Україні, аби показати, що наша філософія, вона сучасна, ми можемо її використовувати тут і зараз, вона прийнятна до нас абсолютно. Коли чекатимемо на прем'єру? Ох, боюся загадувати. Ви знаєте, за час повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що я можу планувати лише на 2 тижні вперед, і те не завжди вдається здійснити. Але хотілося б, щоб у лютому. Що кажуть глядачі? От згадайте першу виставу, яку дали під час повномасштабної війни. Як глядачі реагували? І чи не було, знаєте, такого страху, що от зараз ми готуємось, а чи прийдуть люди, тому що все ж таки війна? Страх був. Безумовно, ми боялися, що ми не зберемо зали. Другий страх, особисто мій, був, що під час вистави буде повітряна тривога, і я не знаю, що робити як актриса на сцені, як мені реагувати. Це був мій особистий страх. Але коли ми почали готувати виставу і потрохи викладати якісь відео, фото, готувати глядачів, ми зрозуміли, що вони прагнуть опинитися в театрі. І от саме в виставі Міністерства освіти та науки України у нас є окрема частина вистави, яка називається «Обговорення». Ми виходимо в зал, сідаємо так от, як ми з вами, з нашими глядачами і спілкуємося про те, що вони побачили, як вони зрозуміли, або взагалі на будь-які теми, що захоче глядач. І ми отримали дуже теплі відгуки. По-перше, глядачі дуже дякували за те, що така подія сталася. Бо для людей було дуже важливо зібратися у знайомому місці, теплою компанією, і зробити якийсь ритуал, який повертає їх до мирного життя. Хоча б трошки, хоча б на годинку. Не забути про війну, бо в нас така вистава, яка трохи зачіпає цю тему. Але трохи згадати те мирне життя і зрозуміти, заради чого ми тримаємося, чому ми маємо триматися, отримати якесь натхнення і сили для подальшої боротьби. І це було найважливіше. І було дуже багато цікавих дискусій. Ми стільки цікаво дізналися про свою виставу, ми навіть не розуміли, що там ось це закладається, ось це бачить глядач. Але це були дуже цікаві розмови і безцінні для мене. Ми показали 4 рази ці вистави, 4 рази було абсолютно різне обговорення, але дуже тепле, приємне. І якщо ви б спитали мене про те, який, напевно, найтепліший мій спогад за ці 10 місяців, то я б сказала вам, що це обговорення після міністерства. Трансформація, власне, ще не закінчиться, оскільки на сесії Запорізької міської ради було ухвалене рішення про створення муніципального театру. Це дім актора, власне, до якого маєте доєднатися ви також, і також муніципальний театр танцю. Як реагуєте на ці зміни? Чи готові і чи знали про них? Так, колектив театрові знає про ці зміни і ставиться до них з розумінням і спокійно. Мені особисто здається, що зміни на часі. Треба змінювати структуру існування муніципальних театрів, аби вони працювали ефективніше. От я прийшла в театр, я працювала в театрі від 10 років до цього, потім вона була вимушена пауза на 5 років. А потім я повернулася, і я розумію, що структурні зміни необхідні. Ми не зможемо створювати конкурентно здатний, якісний продукт, якщо ми не зробимо ці зміни. Не необхідні. Зі свого боку, як творча команда, ми ці зміни робимо вже 10 місяців. Ми невпинно працюємо, ми створюємо той творчий образ театрові, який ми бачимо. Залишилось лише надати йому цю структурну основу, і я сподіваюся, що ця зміна на краще, я в це вірю. І з'явиться додатковий майданчик у вигляді сцени. Так, не буває мало театральних майданчиків. Треба, не буває багато театральних майданчиків, правильно. Тому буде ще одна сцена, це добре. Будуть ще там формуватися якісь творчі колективи. Можливо, виникне система проєктних театрів, і це взагалі прекрасно, коли є конкретний проєкт, який реалізується конкретними митцями. Це чудово. Якщо ситуація з блекаутом, йде вистава. Що будете робити і чи вже пропрацьовували такий план дій? Пропрацьовували обов'язково, і коли почалися ці блекаути, ми прям зібрали нараду і розробляли план дій, що ми будемо робити, якщо у нас зникає світло. Є такі вистави, які неможливо продовжити без світла. От, наприклад, як наша вистава «Непробудження», в якій використовується 3D-проєкція. І без цієї 3D-проєкції, звичайно, можна прочитати монолог, але враження від вистави буде зовсім інше. А от, наприклад, вистава «900-й не сходить на берег».
цілком можлива при свічках або світлі ліхтариків. І ми були готові, і ми навіть попереджаємо наших глядачів перед виставою, щоб якщо раптово зникне світло, вони не хвилювалися, залишилися в залі, ми зможемо зробити цей вечір приємним. Якщо навіть перервалась вистава і ми не можемо її продовжити, ми можемо поспілкуватися з акторами або якось розповісти про наш театр. Ну, тобто, вечір не буде втраченим. Ми зробимо все, аби наші глядачі отримали приємні емоції і гарно провели час. Як змінилися, власне, актори? Ви ось бачите по своїм колегам, по собі відчуваєте за ось ці 11 місяців? Ви знаєте, я відчуваю, що люди стали більш серйозними і більш відповідальними. Бо ми розуміємо, що кожен наш крок впливає на те, що нас оточує. Ми маємо бути відповідальні і до своїх вчинків, і до своїх слів, і взагалі навіть до своїх думок. Тому я вдячна нашим акторам, що вони роблять максимум, вони завжди готові допомогти, вони завжди готові взятися за роботу. І от, наприклад, якщо у нас виникає якась раптова ідея, от, наприклад, як з нашим фотопроєктом «Друге дихання». Ця ідея виникла в нас спонтанно, і я запропонувала її нашій команді, і наша команда одразу відгукнулася. Так, ми згодні, хоча справді акторам потрібно було пірнати у величезний акваріум. І це така досить незвична мізансцена. Але наші актори погодились на це, і навіть наш дизайнер і головний адміністратор теж брали участь у цьому проєкті. Тож наша команда спрагла до роботи, і я вдячна нашим співробітникам, що всі ми, незважаючи на всі страхи, на все, що відбувається навколо нас, ми зберегли один одного. Ми продовжуємо бути командою, ми продовжуємо рухатися вперед, і ми підтримуємо один одного. Це найголовніше. Улю, власне, і на завершення. Театр під час повномасштабної війни. Про що він і для чого? Театр під час повномасштабної війни, він про кожного з нас. І для чого? Для того, аби ми знали, за що ми боремось. Я вам дуже дякую за розмову. Бажаю вам творчої наснаги і ще реалізувати не один проєкт, а ми обов'язково на них завітаємо. Дякую. Рада була вас бачити. Навзаєм.